Аналізи зразків повітря, ґрунту та води, взяті на території Черкаської школи, в нормі. Про це повідомив начальник управління Держпродспоживслужби Черкаської області Володимир Папач. Нагадаємо, 8 травня в міській школі номер 8 під час лінійки учням стало зле. Діти скаржилися на нудоту та запаморочення. До обласної лікарні загалом ушпиталили 55 дітей. Як вони почуваються зараз і коли їх випишуть додому, розкаже Анна Іщенко. Учень 8-ї школи Нікита в лікарні третій день. Його мама Ірина каже, причину отруєння лікарі досі не назвали. Додому її сина поки що не відпускають. Дитина зараз в такому задовільному стані, але було в нас головокружіння і тошнота. Нас додому не відпускають, тому що вони ще не повністю нас протестували. Зараз проходять тестування, сказали, що аналізи будуть на протяжені тижня це робити. Робили обхід, але нам діагноз не повідомили. Ні, ще ніколи не думали, так аналізи тут тільки ж здали. Ага, тільки здали, так? Ми сьогодні повторно здали аналіз, це вівторок здавали, сьогодні повторно здали аналіз. Тобто ще нічого нікого не відпускають. Дітей відпускають додому, якщо їхній стан задовільний та за умови, що батьки написали заяву, каже заступник головного лікаря Ігор Басараб. Нині пацієнти почуваються ліпше. В лікарні 54 дитини. 12 учнів, які були в реанімації, вчора перевели до педіатричного відділення. Загальні клінічні аналізи у всіх дітей, які поступили до нас на лікування, в межах норми клінічної. За заявами батьків, дітей відпускають додому. До завтрашнього дня, завтра ще одне буде клінічне обстеження в динаміці. Володимир забирає доньку з лікарні, каже, повернуться завтра, щоб дізнатися результати аналізів. Завтра ми маємо бути в лікарні о 9 ранку, щоб дізнатися результати сьогоднішніх аналізів. Якщо все нормально, відпустять додому. Мене щойно виписали. Завтра треба дізнатися результати аналізів. І чи покладуть мене в лікарню, чи ні. Я почуваю себе дуже добре. Перші аналізи зразків повітря, ґрунту та води з території школи не показали вмісту отруйних речовин, повідомив начальник управління Держпродспоживслужби Черкаської області Володимир Папач. Поки що за результатами санітарно-хімічних, по органолептичним, фізико-хімічним, санітарно-токсикологічним показникам, які у нас на сьогоднішній день завершили цю роботу, відхилень у зразках не було, а у нас не виявлено. В тих пробах атмосферного повітря, які є на території школи, і в тих пробах, які відбиралися в класі, також якихось відхилень від вимог, гігієнічних вимог виявлено не було. В обласній лікарні залишається троє вчителів. Їхній стан задовільний. Сьогодні вранці слідчо-оперативна група опитала пацієнтів. За фактом отруєння школярів відкрито кримінальне провадження. Анна Іщенко, Олександр Костирко. Новини на Першому.